Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Українки розносять мародерів при владі, які крадуть навіть під час трагедії Охматдиту. Далі мовою оригіналу. А в кого це мішками гроші лежать під диваном? А це у Колі котлети. Представляєте, як живуть наші депутати, маючи ці маленькі бізнеса, там ресторанчики. Вони можуть спокійно дома зберігати гроші під диваном. В той час, коли кошмарять людей донатити, в той час, коли просто одягають їх в кайдани податків, в кайдани цін, вони просто сплять на грошах. Супер! І цікаво, де оці всі структури, які повинні цим займатися? Доходами, розходами, куди потратив? Чи ці структури тільки кошмарять звичайних людей? Де ці структури, які взагалі дивляться, хто керує країною, які в них помічники, які миротворці? А загалом ситуація з Колею мене дуже тішить, тому що люди не змовчали, люди кричали в всіх соцмережах, підписували петиції, і це дійшло до якогось правильного рішення. Знаєте, найсумніше після вчорашнього – це те, що загинули дорослі, діти, а в нас нічого не зміниться. Влада як крала, так і буде красти. Як забезпечувала тільки себе, як купувала собі нерухомість за кордоном, так і буде купувати. Як забезпечувала своїх дітей, які собі спокійно живуть за кордоном, так це і все буде відбуватися далі. І всім не чхати абсолютно, скільки там людей померло. Їм так, вона, ну, ми навіть собі не уявляємо. Значить, дно, яке уже наскільки пробите, тече так, що ну такий рівень цинізму і пофігізму, що просто немає слів. Значить, поки країна в шоці після вчорашнього і кожен віддає, що може, на допомогу дітям, людям, лікарні, то у нас є тендер. Знаєте, на що? На соціальне опитування про корупцію. Тендер майже на 2 мільйона гривень. Ну як? Ну як таке може бути? Ну хто це має контролювати? Ну мене просто розриває зсередини. В той же час Залужному доповіли про нову корупційну схему від Міністерства оборони України. Хочеться кричати, генерал та союзники ставитимуть Зеленському питання ребром. Потрібно голосувати за закон про повну конфіскацію майна корупціонерів та їхніх найближчих родичів, повертати все до бюджету і витрачати ці кошти на армію для оснащення та озброєння, для реабілітації наших солдат, якщо Рада не знайде голосів, а більш ніж впевнені, що не знайдуть. Станом на зараз за так званий закон Залужного, який буде мати інший номер, готові голосувати лише 195 депутатів, чого мало. Генерал матиме щиру і серйозну розмову з президентом. Він забере з хапух усе, ми впевнені. А тепер хай Умєров також пояснить Залужному та Зеленському, що робиться для того, аби хапуги перестали красти, а їх перестали прикривати. Один пункт, який пропонував Ярош, змінить все – розстріл хапух. Блогер Джон Сміт в той же час зазначає наступне. Чого ви доколупалися до Бубочки за звіт про його досягнення за 5 років? Та немає ніяких досягнень, ясно всім і йому самому. Досягнення Порошенка за ці 5 років і то більш за досягнення президента Зеленського. Хто там чує незгодний? Будь ласка, докази сюди, скільки мільярдер Зеленський пожертвував на ЗСУ власних грошей. Отож, зеро. Ну а те, що приписують Зеленському врятована країна, так це робив не він. Він то в той час взагалі підписував капітуляцію, якою тепер ворог б'є по лобі нашу країну. А коли зрозумів, що ви країну врятували, ще трохи поїстарив на погане НАТО і кордони 24 лютого, потім тихенько з'їхав і став сталевояйцевим героєм серед мішків з піском. Насправді звіт має бути наступний. 5 років тому організований злочинний клан захопив владу в країні. Одного із своїх лідерів відповідально у злочинній групі за ідеологією і пропаганду клан призначив президентом. Далі всі бригадири і шістки клану були призначені на всі хлібні посади, де благополучно за 5 років державою розікрали. Розікравши економіку, вони продали національну безпеку з усіма нами зовнішньому ворогу. За винесені ворогу ключі від фортеці для себе і своїх внуків, вони отримали дешеву білоруську електроенергію, запущену сюди експортом з Роттердам плюс Геросом. А вам дістався ворог, який напав і взяв плату Маріуполем, Херсоном, Бучею, Харківщиною, Луганщиною і тисячами життів наших найкращих воїнів. Як описали цю історію успіху безумно, ми зламали систему і через це почалась війна. А що ж представники ОЗУ на всіх посадах? Мабуть, прозріли, стали патріотами, записались в ЗСУ? Та ні. Бригадир Кіперман, що в Укрнафті прикидався топ-менеджером, вивів 600 мільйонів гривень на свою підставну компанію у перший день повномасштабного вторгнення і втік за кордон. Залишився лише пожмаканий бос з ідеології на посаді президента. В ці дні він теж намагався рвати кухті, підписавши капітуляцію зрашкою, але йому не дали. Така от історія 5 років. Прострочений президент трошки починає смердіти, але якщо спеціями поправити, то знижкою комусь прокатять. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.